старе укриття, але приведено до нормального стану. Перевіряємо далі і побачимо до кінця тижня всю загальну картину. Хочу ще раз наголосити, що почали перевіряти ці бункери з початку війни, виділені гроші. Завдання районів привести всі приміщення, які знаходяться в укриття, до нормального стану. Як мінімум, до такого, які тут знаходяться. І дуже важливо, щоб долучалися всі служби, в тому числі, на яких лежать повноваження щодо цивільного захисту. Тож це спільна справа, щоб у нас в місті Києві кожен містянин був захищений. Безпека – питання номер один.